Ремонт одночасно і на Дніпрогесі, і на перехресті проспектів Соборного і Металургів. На Запоріжжя очікують затори. В цьому переконалася Маргарита Безбородова. 13 серпня тут, на перехресті проспектів Металургів та Соборного, перекриють дорогу. Комунікації у цьому районі потребують капітального ремонту та очистки. Проект обіцяє бути довгим. Інженери кажуть про строки у 5 місяців, проте точної дати завершення робіт не повідомляється. Лише обіцяють, що це станеться до кінця поточного року. Під перехрестям каналізації, воду і газопроводи, тому щоб не пошкодити їх, ремонтникам доведеться працювати вручну і дуже обережно. Справа важлива. Та як цей ремонт вплине на рух транспорту – питання, на яке запоріжці шукатимуть відповідь у заторах. Адже до 15 жовтня триватиме заміна асфальту і на двох смугах греблі «Дніпрогес», де й до цього їздити було важко. Від сьогодні і до 15 жовтня 2019 року рух вагового та негабаритного транспорту через греблю заборонено. Ремонтні роботи будуть проводитися цілодобово і для вашої зручності будуть призупинятися у часи пік. А на Соборному закриють повністю бік дороги на правий берег. Із нього працюватиме дві смуги. Третя замінить напрямок у зворотному боці. І це ще не все. Також перекриють ділянку проспекту Металургів приблизно від вулиці Незалежної України до Соборного. З масштабною схемою об'їзду всього цього можна ознайомитися на сайті мерії, де поки що не надають офіційної інформації, чому обидва ремонти на таких важливих транспортних вузлах збіглися у часі. Мы сейчас отработали самые максимальные пути для приближения объезда транспортом общественным тех точек, которые существуют. Что сказать по Днепрогессу? У нас электротранспорт будет работать до площади Сапорожской, а с районов, которые будут не обеспечены с правого берега троллейбусами, будут до Металургов автобусами обеспечивать. Регулювати ситуацію на дорогах в перші декілька діб допомагатимуть поліцейські, адже водіям буде не так просто запам'ятати маршрути об'їзду. Та це не така велика проблема порівняно з тим, скільки часу витрачатимуть містяни, аби дістатися пункту призначення.